Майже 800 тисяч переглядів зібрало відео з горбатим китом, який стріляє веселкою у повітря. У Торонто білка зухвало вдерлася до місцевого магазину та вкрала шоколадний батончик. Власник торгівельної точки стверджує, що загалом з трибуни винесли близько 40 солодощів за весь час. Не може жити без музики цей пес на прізвисько Мапл. Він вправно володіє ударними, а його відео збирає в мережі мільйони переглядів. Доброго ранку! У Новій Зеландії кумедний тюлень вирішив погрітися на сонечку просто посеред жвавої дороги. Місцеві водії вирішили не заважати релаксу ссавця і просто оминали його. Вчені відправили у стратосферу пиріг із м'ясом і картоплею. Смаколик прикріпили до метеозонду і запустили в британському місті. Він досяг стратосфери, а потім повернувся на землю. А танець цієї дівчинки вразив всіх. Просто сьогодні п'ятниця. Гарного вам настрою! Щоб ніколи не назвали.